В британській столиці пройшов фешн-показ на честь відкриття нового клубу Playboy. Моделі демонстрували костюми зеців, які були створені ще у 60-х роках. Кульмінацією шоу став показ вбрання Марчезе. Восени він стане лотом благодійного аукціону, який збирає гроші для жінок, хворих на рак грудей. Новий розважальний центр оформлено в стилі ретро-шик. Інтер'єр передає атмосферу клубу, який існував в Лондоні ще в 60-х роках. Коли ми відкривали наш перший клуб у Лондоні, здавалося, що це був найкращий час для нас. Але зараз Playboy на піку слави, тому я маю надію, що наш заклад із великою кількістю розваг, привабливими жінками та смачною їжею поб'є всі рекорди відвідувань. На відкриття підготували масштабне шоу. Тамадою свята був Хью Хефнер, який зустрічав кожного з відвідувачів на червоній доріжці. Нагадаємо, що засновник закладу в свої 85 досі відданий своєму іміджу. Минулого року Хефнер подарував обручку 24-річній Крістал Хеліс. Весілля відбудеться вже наступного тижня у маєтку нареченого.